відділу вірусних інфекцій Інституту епідеміології та інфекційних хвороб імені Громашевського. Вітаємо вас в етері четвертого. Доброго ранку і доброго здоров'я зичимо вам, пані Алло. Доброго ранку всім. Передусім, дякую, що ви знайшли час для спілкування. Слухали ми разом минулої етерної години брифінг міністра охорони здоров'я пана Степанова. І щойно ось фрагмент з цього брифінгу так само лунав про те, що низка областей не передали інформацію щодо того, щодо виявлених або ж не виявлених підтверджених випадків коронавірусу. Я нагадаю, що це Вінницька, Луганська, Чернівецька, Чернігівська, Сумська, Херсонська та Хмельницька області. Відповідне доручення дав і Віктору Ляшку, головному санітарному лікарю, пан Степанов, з'ясувати причини такої ситуації і не подачі цієї інформації. Хотілося почути вашої думки, а з чим може бути пов'язано, що низка областей не передала інформацію, що стосується захворюваності на коронавірус? Ну, насправді тут можуть бути різні причини. Ну, наприклад, лікарі теж мають право колись зробити собі вихідний, навіть нікуди не йти, але трохи відпочити, бо вони працюють, як я знаю, там у дві зміни і навіть не кожен день ходять додому спати. Це правда. Крім того, можливо, не було достатня кількість зразків, якщо там надійшло два зразки, вірусологічна лабораторія зазвичай не може обробити це. Ну, тобто це дуже витратно. Якщо ситуація не критична, то можна відкласти на наступний день. Я думаю, сьогодні вони точно вже всі працюють і будуть звітувати. Поняло. Ну, мене непокоїть от те, що буде через тиждень, через два після оцих свят, тому що не всі ж послухалися і не сиділи вдома, і не пішли до церкви, навіть біля церкви в натовпі, не знаю. От інтрига. Будемо бачити. Пані Алло, хотілося почути вашої фахової думки і тлумачення цифр. Адже є щодня брифінги, щодня ми отримуємо інформацію, скільки людей занедужало. І якщо проаналізувати цифри за попередні, умовно кажучи, кілька днів, я б хотів би почати з четверга. Минулого тижня 501 особа, якщо я не помиляюсь, і буду точним, захворіла на COVID-19. Потім цифри були менші. П'ятниця, субота, неділя, і ось сьогодні маємо 261. Це свідчення того, що недуга йде на спад, що менше людей інфікується, чи ж навпаки, тут причини дещо інші? Ну, тут різне також може бути. В деяких областях там вводяться влад в експлуатацію ще додаткова апаратура. Це дозволяє зробити більше тестувань. А в якихось областях вже введено, в якихось не введено. Як хто працює, тобто це, ну, по великому рахунку, щоденна реєстрація, вона в умовах, коли одні починають ще лише працювати, інші ще не почали, ну, не залучили додаткові можливості, вона може бути, ну, ні про що не свідчити, тут важко робити якийсь висновок. Висновок треба робити, скільки в нас хворих на апаратах штучної легені, чи вистачає тих апаратів, чи потреба є в залученні додаткових відділень для госпіталізації цих хворих. Ну, і потім кількість позитивних зразків відсотковому відношенні до тестованих. Це теж важливо. Якщо в нас 5% лише позитивних із протестованих, це або погано взяті зразки, або не в тих хворих, або взагалі вони не хворі. Тобто, ну, це треба зважувати комплексно. В контексті продовження карантину і обмежень, ви, до речі, згадували, що є частина громадян України, які знехтували цими правилами і пішли в церкву на Великдень, і що впродовж, напевно, тижня-двох будемо очікувати, як це вплине на кількість людей, які захворіли. А ось щодо, ваша думка щодо продовження карантину. Як ви вважаєте, коли його варто послаблювати, коли, можливо, взагалі знімати? І ось я читав такі думки, що його варто було б продовжити, ну, як мінімум, до закінчення травневих свят,
адже саме травневі свята можуть стати ще однією такою точкою, коли люди будуть збиратися, люди будуть контактувати, ну і відповідні наслідки можемо отримати. Ну, можливо, це так і буде. Я знаю, от, наприклад, у Данії вже послаблюють карантин, і вже з понеділка, ну, тобто з сьогоднішнього дня, вже молодші школярі будуть виходити до школи. Ну, я би в нашій країні застерегла від цього, тому що школярі і студенти, у яких вже там налагоджене дистанційне навчання, я би їх, ну, до кінця навчального року вже б так дистанційно і завершила цей рік, тому що діти чи захворіють, чи не захворіють, а додому і старим своїм бабусям, дідусям можуть принести велику небезпеку. Ну і подивимося взагалі, як буде процес іти, тому що є сподівання, що послаблення епідемічного процесу буде, коли вже потепліє, ну от більш до літа, ближче. Але все одно треба зрозуміти, що нам не прийдеться все миттєво припинити. Нам ще з масками, з слідкуванням за руками потрібно буде жити ще, може, роки зо два. І карантин, якщо і буде послаблюватися, але він буде послаблюватися, ну, так, щоб налагодити роботу. Але повністю ці заходи не будуть скасовані ще. До цього ще довго. Так, пані Алло, залишайтеся, будь ласка, на зв'язку. Ми тим часом додамо ще інформацію. Отже, для тяжкохворих Міністерство здоров'я України хоче придбати в США новий препарат для лікування коронавірусу. Про відповідне рішення розповів очільник МОЗу Максим Степанов. Каже, ремдезівір. Американські медики вважають дієвим проти недуги. Це противірусний засіб. Раніше його використовували для лікування еболи. Тим часом ще один препарат з протоколу лікування COVID-19 вироблятимуть в Україні. Фармкомпанія «Дарниця» пройшла державну реєстрацію. Про це розповів голова Комітету з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. Однак ефективність плакваніну щодо коронавірусу ще не довели. Гідроксихлорохін, головну активну речовину препарату, застосовують як антималярійні ліки проти ревматоїдного артриту та системного червоного вовчака. І хоч про його негативну побічну дію повідомляє Американська академія офтальмології, засіб уже зник з поличок українських аптек. Як наслідок, люди з автоімунними хворобами залишилися без потрібних їм медикаментів. Нині препарат внесли до програми «Доступні ліки». Купити їх можна буде лише за рецептом. Аналогів плакваніло в Україні немає. Придбати його деінде наразі теж неможливо, бо кордони закриті. Пані Алло, хотілося б почути вашої думки стосовно цієї інформації, яку ми щойно озвучили в нашому етері. Ось, зокрема, давайте розпочнемо з того, що Міністерство охорони здоров'я хоче придбати в США ось цей новий препарат для лікування коронавірусу. Ремдезівір, який застосовували під час лікування еболи. Прошу, будь ласка, ваші думки. Ну, насправді ремдезівір – це є противірусний препарат. І він пройшов, я знаю, клінічні, дуже успішні клінічні випробування в Сполучених Штатах. Тому, ну, цілком можливо, що це буде дуже добре. Але треба розуміти, що інший препарат, який використовується як протималярійний, має зовсім інший механізм дії, і це не доведено, і ще невідомо, чи взагалі воно буде використовуватися. Це треба проводити випробування, щоб це було доведено, тому що там побічні дії, ну, дуже, ну, інтенсивні, він токсичний. А якщо говорити зараз про ліки, які застосовують під час лікування хворих на COVID-19, ну, ось таких універсальних ліків немає в світі, так, їх не розробили. Тож, чим зараз лікують? Ну, лікують симптоматично зазвичай, тобто намагаються усунути ті симптоми, які, ну, заважають хворому і погіршують його самопочуття. Але, ну, тут оксигенація, тобто додаткове насичення крові киснем використовується, це може врятувати точно. Ну, штучна легеня – це вже, ну, як остання така
для більш тяжких хворих засіб. А специфічних ліків поки що ж не було часу навіть із тих, які вже є, існують противірусні, апробувати. Це лише зараз от відбувається апробація тих препаратів, які вже були розроблені, і довести, що вони діють проти цього захворювання. Треба час певний. Угу. Пані Алло, ну і на сам кінець нашої розмови, можливо, ви б звернулися з певними закликами, рекомендаціями до наших глядачів? Ну, якщо ми хочемо послаблення карантину і повернення до нормального життя, треба, ну, просто не спілкуватися близько з іншими людьми, використовувати маску і слідкувати за руками потрібно було завжди, а зараз особливо. І це принаймні вбереже країну від руйнації економіки і дозволить швидше повернутися до нормального життя і багатьом до роботи. Дякую вам, що знайшли час для спілкування. Нагадаю нашим глядачам, Алла Мироненко, докторка медичних наук, лікарка-вірусологиня, завідувачка відділу вірусних інфекцій Інституту епідеміології та інфекційних